4 камери, 1 тролейбус. Команда дніпровських блогерів зняла відео руху від центру Дніпра до житлового масиву «Сонячний» і назад. Відео прискорили, додали музику, так вийшов кліп. Ініціатор проєкту Артем Костюк каже, ідея не нова. У листопаді минулого року у мережі побачив, як подібне робили в інших містах. Рішив спробувати зробити таку річ у нас. Но на той момент у мене не було обладнання, не було камер. Єдине, що у мене було, це заочное знакомство с водителем троллейбуса, и я попросил своих подписчиков посодействовать съемкам, и вот Денис, мой коллега, который монтировал это все видео, он вызвался. У нас немає якоїсь там професійної техніки, ми всі аматори, ми просто знімали на екшн-камери і монтували на звичайному там ноутбуці, я там ночами сидів, монтував. Тоді вже у грудні вийшло перше відео 8-го тролейбусного маршруту Дніпра. Його знімали на одну камеру. Глядачам сподобалось, самі блогери отримали задоволення від процесу і вирішили продовжити. Наприкінці квітня розширили команду, підключили більше обладнання і зняли другий кліп. От дивіться, 4 камери по 40 хвилин, тобто 40 помножимо на 4. Мені було потрібно синхронізувати все це відео, прискорити, щоб воно залишилося синхронізоване, і зробити нарізання так, щоб у невеличкий кліп ми змогли весь шлях оцей змонтувати. Тобто складність була саме у цій нарізці. Я навіть не думав, що у нас получится такой масштабный проект. На самом деле я просто хотел сделать такое необычное видео, просто посмотреть, как это все выглядит. Музику до другого кліпу написав Ярослав Яремчук. Зізнається, в такому жанрі працював вперше. На самом деле видео я не видел. Ну, мне пришлось писать интуитивно, представляя движение транспорта. Едя в транспорте, мы видим, как двигаются панорама. Я представлял, как оно в движении мимолетно, раз, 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 и под это уже подбирал ритмику, но при этом же ориентировался на составляющую стиля транс-музыки. На цьому команда зупинятись не збирається. Кажуть, наступне відео буде інтерактивним із застосуванням зйомки у 360 градусів. При цьому хочуть спробувати залучити інший вид транспорту. Та що угодно, тільки не маршрутки. Хочеться, як-то, знаєте, одна із цілей – це популяризувати електротранспорт. Хочеться людям показати, що насправді електротранспорт – це не просто якийсь там такий забитий, а це сучасний вид транспорту, яким пользуються всі розвиті країни і міста. Ми заряджені, нам подобається наш результат. Нам нравится реакция людей, и, в принципе, на данном этапе больше нам ничего не надо, чтобы продолжать. Георгій Марков, Руслан Герасименко, новини 9 каналу.